Міністерство енергетики вам передало пакет акцій Центренерго в управління? Ще не передало в процесі. Пане міністр, чому не переданий пакет акцій в управління? Арсеній Петрович, я неодноразово говорив про те, що є маса технічних проблем в процесі передачі цих акцій на фонд держмайна. Це, в першу чергу, кошти, які потрібні для оплати рахунків, які виставив Ощадбанк за зберігання цих акцій. Це досить високі суми. Поки що не зрозуміло, за що, власне, вони вимагають ці кошти. Друге питання. Я неодноразово говорив про те, що перш ніж продавати це підприємство, потрібно демонополізувати ринок теплової генерації. Ми зустрічались неодноразово із фондом держмайна, з антимонопольним комітетом. І я впевнений, що як тільки вони проведуть розслідування і визначать присутність і вплив на ринкові умови деяких монополістів, нам буде набагато простіше прийняти таке рішення. Чи продавати і кому продавати? Я зрозумів, що ви виступаєте проти приватизації компанії «Центренерго» і відмовляєтесь передавати пакет акцій відповідно до рішення Кабінету міністрів, яке вже прийнято. Як тільки ви мені сказали про мільйон гривень, який треба заплатити Ощадбанку, я зв'язався з керівником Ощадбанку. Вони готові розглянути питання, простити вам мільйон гривень. Я думаю, що це технічні перепони, які зумисно ставляться з тією метою, щоб не приватизовувати компанію «Центренерго». Тому, пане міністр, уряд України вимагає у вас невідкладної передачі пакету акцій «Центренерго» до Фонду державного майна України, як це було прийнято розпорядженням Кабінету міністрів України. Прийняття рішення про прозору і публічну приватизацію – оце називається реформа і імідж України. За всю історію країни один раз була проведена публічна, прозора і конкурентна приватизація. Це Криворіжсталь. Це було 10 років тому. Я наполягаю на тому, що така сама прозора, публічна, конкурентна приватизація, де залучаються не українські олігархи через змову з урядом, фондом майна і владою, а де залучаються реальні інституційні інвестори, повинна відбутися в країні в цьому році. Це імідж і репутація держави. Тому приватизація компанії «Центренерго», приватизація Одеського припортового заводу, приватизація інших енергетичних компаній повинна бути зроблена в самому прозорому способі, за принципом, хто дав найвищу ціну, за принципом того, що ми повинні знати, що це не якась компанія, ззаду якої стоїть український олігарх, а що це дійсно іноземний інвестор, про яких ви говорили. За принципом того, що повинен бути збережений соціальний пакет, наприклад, як для Одеського припортового заводу. І за принципом того, що на кінець-то Україна повинна продемонструвати новий підхід приватизації державної власності. Не в прихватизації, а в приватизації. Де заходить інвестор, де міняється весь менеджмент, і де державна компанія, з якою сьогодні пасуться різного роду політичні сили, припиняє бути кошельком, а переходить в компанію, яка правильно управляється, яка заробляє більше, яка платить більшу заробітну платню, яка більше сплачує податки. Тому я вимагаю виконання рішення Кабінету міністрів України про приватизацію об'єктів, які вже визначені урядом, і про проведення конкурентної, прозорої приватизації відповідного майна в країні. Сюди треба затягнути інвестора. Без інвестицій не буде росту економіки. Не буде росту економіки, не буде ні зарплат, ні пенсій. Якщо буде інвестор, це дає можливість збільшити валовий внутрішній продукт країни, запустити економічні механізми, заробити більше грошей для бюджету і роздати більше грошей, в тому числі, на соціалку. Тому протокольне рішення Кабінету міністрів про невідкладність передачі пакету акцій в управління Фонду державного майна компанії «Центренерго» для проведення прозорої конкурентної приватизації. І я сподіваюся, що ви зробите хорошу презентацію. Це буде перша презентація у Сполучених Штатах Америки. Далі нагадую, що в нас буде інвестиційна конференція в Німеччині. І вона також буде на дуже високому рівні. Далі ми сподіваємось на інші країни-члени Європейського Союзу. І завершаючий етап інвестиційної конференції буде в грудні місяці в місті Києві.